Зараз продовжуємо репортаж про всеканадське турне танцювального ансамблю імені Вірського. What did the audience think of the Вірський concert? Чудово, прекрасно. Їхня енергія є невмируща. Кожен, що сидить, не можна сидіти тихо, бо просто аплески повинні лунати, вони лунають. Я бачу, чому, де б вони не приїхали, захоплюють всіх. То є невмируща енергія, наша гордість, щоб вони приїжджали 10 разів на рік, варто піти за кожним разом. Дякуємо вам, Контакт, що так прекрасно нас всі давали всі інформації. То, що ви бачите на телевізії, одно, але живе, то є незабутне. То є один з моїх найкращих моментів в житті. Я є просто зворушений від того, що привезли не повністю, але нову програму. І те, що пан Вантух зберігає репертуар Вірського і створює нові танці, це велика честь і хвала йому. Друге, техніка абсолютно шедевральна, діамантична. І я просто захоплений, дивлячись на кожну одиницю, що роблять трюки, power steps, так кажуть в Канаді у нас, просто захоплює дух і абсолютно неможливо навіть передати, яке враження чудове сприяє на нас зараз ансамбль Вірського. Це просто шедевр. I think this concert is spectacular. It's so moving, it must be seen. It's the best one I've seen so far, and I've been seeing many of them through the years. It's breathtaking, fast moving. Well, I just haven't got enough adjectives to describe it. You must come and see it. Chudovo, miraculous. This is incredible. I saw them years ago and they got more energy. They're just so exciting. It's incredible. Just incredible. What a show. Absolutely fantastic. I've seen them first time was in 1987 and they still live up to my expectations of them. Technique is phenomenal. Footwork is fab. Costumes are gorgeous. I mean, I can't get over the footwork with the girls especially. It's fabulous, fabulous. It's fantastic. The dancers are amazing. They're so precise and, like, it's incredible to watch. It was spectacular. It's a real inspiration as a dancer to be able to see the best dance group in the world that does Ukrainian dance. They were amazing. Неймовірне враження. Рівень танцю – це є супер. Не можна порівняти з нашим концертом. Дуже гарно. Хочу сказати, що сьогодні враження просто фантастичні. Я просто відчув, що я не мов би вдома. За тисячі кілометрів тут в Канаді, за океаном, але відчув себе вдома. Чесно кажучи, коли я дивився їх виступ, то сльози були на очах.
бо це дійсно прекрасний виступ. І я думаю, в них великий дуже тур по Канаді. І я думаю, вони достойно презентують Україну, українську культуру. І я надзвичайно радий, що це вдалося. І сьогодні був просто феноменальний концерт. It's been absolutely fantastic from Vancouver all the way across. People from all over have come out, and it's not only the bigger cities, the smaller cities. You know, we've had like even a small town like Yorkton. You know, we actually put the concert in our arena. We had a big stage built for them, and still 1,200 people just for Yorkton. So it's been fantastic. I know for sure, guaranteed, Virsky will be back here in a few years to do another tour. And it's not only going to be a Canadian tour, we'll do a Canadian and United States tour right across. We were very pleased to have held a wine and cheese reception for the dancers after the concert, sponsored by Ron Lennick, Valentin Schwetz, the Toronto Ukrainian Festival, and Contact. I want to thank you all for your extraordinary efforts to professionally promote the Ukrainian art, the Ukrainian culture, and for this we are extraordinary here in Canada and overall in the whole world grateful. За своє життя я побував більше ніж в 60 країнах світу. Але в Канаду ми готувалися особливо. Бо чомусь так склалося, певно, історично, що багато наших тут українців. І тут моїх учнів біля 200 чоловік в Канаді. І ми готувалися, знаєте, ми завжди до любої країни готуємося, до Канади чомусь особливо. Бо ми хотіли, знаєте, знаючи, що тут мільйон чи більше українців є, і не тільки тут українці живуть, ми хотіли, щоб українська культура, українське мистецтво, духовна культура нашого народу дивувала людей, всіх. І безперечно об'єднувала до добра, до злагоди, до миру. Я думаю, що ми всі, хто працює в ансамблі Вірського і починаючи з мене, ми щасливі люди тим, що ми маємо можливість по цілому світу показувати свою культуру. І для кожного митця найбільше щастя – це аплодисмент. Це сприйняття зали. Ми заради того працюємо, безперечно. Для нас це найвища оцінка. І знаєте, я горджуся тим, що я українець.
і що наша культура завжди знаходить дорогу до серця кожної людини. Дуже-дуже вам дякую. Very proud to have been the official media sponsor of the 2010 Canadian Concert Tour of the legendary Virsky Ukrainian National Dance Company. It was our honor to have been in Vancouver for the premiere performance, and now here we are at the last five performances of the tour. For me, it's a bittersweet moment, as the company and Miroslav Vantuk have become great personal friends. But no doubt, Virsky will be back in the near future. I'm Mikhailo Curry, Center Stage for Contact. See you next time. What did the audience think of the Virsky concert? Чудово, прекрасно. Їхня енергія є невмируща. Кожен, що сидить, не можна сидіти тихо, бо просто оплески повинні лунати, вони лунають. Я бачу. Зараз продовжуємо репортаж про всеканадське турне танцювального ансамблю імені Вірського.